Це вночі у місцевому барі масову бійку зафільмували камери спостереження. На них видно, як одразу семеро чоловіків нападають на одного і жорстоко б'ють. Що стало причиною такої агресії та чому досі не затримані нападники, дізнавалися наші кореспонденти. На відео видно, як чоловік ховається за барною стійкою, а семеро кидаються на нього. Це колишній кіборг Ігор Кочнєв. Каже, за рік запеклих боїв не мав жодної подряпини. Тепер рани по всьому тілу. Голову зашивали, гематома, об локоть, от бутилку розбили, тобто зашивали локоть, палець, от якби не чувствую, теж зашити. Спина зашита, да, там на ній ще 9 порізів. Ігор каже, до нічного бару зайшов з товаришем. Там познайомився з дівчиною, однак у їхнє спілкування втрутився незнайомець. Я пытался его успокоить, что я с девушкой общался как-то. Вот. Но тут как бы появилась еще какая-то группа людей, которые меня окружили. И вот как бы, собственно, привело все к тому, что они настаивали на том, чтобы мы вышли на улицу. Ігор каже, підійшов до бару і попросив викликати поліцію. Та місцеві оточили його. Я когда увидел, что за Игорьком бегут люди, поднял руку, попытаюсь оттеснить их и разнять, говорю: «Ребята, успокойтесь». І одразу ж на мене полетіли удари. Ігор застрибнув за барну стійку. На відео видно, як у слід йому летить посуд. Якийсь відвідувач намагається всіх заспокоїти. Його зносять і кидаються на атовця. Той з пляшкою у руках відбивається. Бійку розбороняють охоронці закладу. Тепер молодики переконують – не били, а хотіли втихомирити чоловіка. «Ми його хотіли успокоїти, тому що він як невміняємий. У нього вже ярость в очах була. Він швырявся і посудою, і бокалами». Запевняють, спровокував конфлікт саме атовець. Чіплявся до дівчини з їхньої компанії. На зауваження відреагував агресією і першим почав битися. Почав угрожати, кричати, там, я вас зараз розорву, йдемо зараз на вулицю. Власник бару підраховує збитки. Каже, ця компанія і раніше влаштовувала дебоші, але таке тут уперше. Постійні клієнти, якби, коли-то були у нас з ними конфлікти, але це все рішалося в усній формі. Один із молодиків також потрапив до лікарні. У нього розбита голова. Поліція нікого з учасників бійки не затримала, бо, мовляв, ще триває розслідування. Проводяться слідчі заходи щодо встановлення осіб зловмисників. Атовець переконаний, знайти їх легко. Усі обличчя видно на відео. А місцеві розказали йому, що ці молодики наводять страх на весь район і досі їм все сходило з рук. Цього разу кримінальні провадження поліція таки порушила за хуліганство та тілесні ушкодження. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.